На Кіровоградщині створюють нові інструменти для пошуку роботи. У Кропивницькому розповіли, як працює під час війни швидка допомога. А в Олександрії вже працюють релоковані підприємства. Далі в етері телеканалу «Вітер» розкажемо, якими були події цього тижня. Вітаю! В Олександрії триває підготовка до опалювального сезону. Міська рада дозволила комунальному підприємству «Теплокомуненерго» укласти договір з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг» на постачання блакитного палива. Дане рішення – одна з необхідних умов, аби вчасно розпочати опалювальний сезон в місті. До того ж, міський голова вкотре наголосив, що тарифи для населення переглядатися не будуть. Тарифи в цьому опалювальному році змінюватися не будуть, вони будуть точно такими, які були в минулому році. Прикладемо максимум зусиль, щоб цей опалювальний сезон відбувся штатно. Сподіваємося, що як і в Україні, так і в Олександрії ми подбаємо про те, щоб нашим дітям у школах і в садках, а хворим у лікарнях, а також у приватних домоволодіннях було тепло і затишно. Критичні, екстрені, неекстрені та непрофільні. Саме так розділяють виклики диспетчери станції швидкої допомоги. Наша Анна Гончаренко дізналась, як працює станція під час війни та на які виклики виїжджають лікарі зараз. Більше в наступному сюжеті. Понад 700 дзвінків на добу з усієї області приймають диспетчери Центру екстреної меддопомоги, що у Кропивницькому. Втім, невідкладної допомоги зазвичай потребують менш як 200 пацієнтів. Усі звернення приймають та перенаправляють 5 диспетчерів. Показники тиску, які у вас? Що у вас надалося? Норма для вас яка? 24-річна Олена Кацило працює у центрі понад півроку. Робота дівчині подобається, втім зізнається, іноді буває складно комунікувати. Головне в роботі диспетчера – зібрати детальну інформацію про стан здоров'я людини. Ми записуємо виклик, якщо людина знає дані, записуємо дані, якщо даних немає, пишемо невідомий, приблизно вік і точну адресу, де знаходиться хворий. Ми передаємо виклик бригадам, у нас в кожного свій розподілені райони, кожен евакуатор передає своїй бригаді виклик. Виклик передається до однієї хвилини, підтвердження маємо, воно нам вибиває, чи прийшло, чи не прийшло. Бригади швидкої виїздять не на всі виклики, лише на екстрені та критичні. Коли в пацієнтів є кровотечі, неефективне дихання, втрата свідомості, тяжкі травми, загроза інсульту чи інфаркту. Інші категорії скарг обробляють у телефонному режимі, розповідає заступниця директора Центру екстреної меддопомоги Тамара Беспалова. За непрофільні скажу коротко, котра година, яку таблетку мені можна прийняти, а як правильно поставити градусник. Категорія неекстрених – це дуже зараз такі викликає соціальну напругу, так, це погіршення стану здоров'я особи, але екстрена медична допомога, в принципі, там не потрібна. Це підвищення температури тіла, це підвищення артеріального тиску. За номером 103 можна отримати консультацію лікаря телефоном. Під час війни робота станції екстреної меддопомоги не змінилася. Втім, побільшало звернень від переселенців, особливо з діагнозом цукровий діабет. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Через війну харківське підприємство з виробництва систем водопостачання та каналізації нещодавно переїхало до Олександрії. На Кіровоградщині працівники орендують промислові площі, вже налагодили виробництво та сподіваються відновити втрачений через війну ринок збуту. Як облаштувались на новому місці харків'яни, дивіться далі. Головний інженер Новодружицького механічного заводу Андрій Здоренко разом з родиною переїхав з Луганщини до Олександрії. Тут тепер знаходиться його підприємство. Місце для розміщення промислових площ довго не шукали. Хороший город. Я тут був, часто був. Я тут по роботі часто приїжджав сюди к вам. Лет 6 тому назад навіть був. І зараз. У мене тут знайомих теж по городу багато дуже. Чому ми сюди і приїхали? Тому що знали, куди просто їхати. Підприємство спеціалізується на виробництві металоконструкцій. Ось це, наприклад, виготовляють раму приводу конвеєра.
Через бойові дії на Луганщині підприємство не змогло вивезти все обладнання і забрати всіх своїх працівників. Внаслідок війни ринок збуту також був майже повністю втрачений. Ми вивезли маленьку частину свого підприємства, десь може процентів 10-15. Основне все залишилося там, в Луганській області. Того, що зараз у нас є, нам хватает на те заказы, которые есть. Очень мало сейчас покупателей, потому что мы потеряли основных своих заказчиков. Это был Маріуполь, основний був заказчик Маріуполь. В Олександрії міська влада запропонувала заводу вигідні умови оренди та співпрацю. Тож підприємство розмістило свої потужності на площах однієї з місцевих компаній. Ми плідно співпрацювали з директорами наших великих підприємств, які змогли прийняти до себе і розмістити такі виробничі потужності. Сьогодні релоковано вже до міста Олександрії 10 підприємств. Вони всі релоковані з тимчасово окупованих територій або де є ризик бойових дій. І йдуться перемовини про релокацію ще 5 підприємств. Троє з релокованих заводів спеціалізуються на машинобудуванні. Тепер цю галузь в Олександрії загалом представляють майже 30 підприємств. Втрата замовлень – головна проблема для всіх них. Ця галузь є у нас і інноваційною, постійно намагається оновлювати обладнання і продукцію свою. Дає вагомі податки до нашого бюджету, до 1500 робочих місць у нас в цій галузі. Має вона такий потенціал. До війни це було потужності, виробляли майже 500 мільйонів продукції на рік. На сьогодні впали до 400 мільйонів. Всі машинобудівники Олександрії впередень свого професійного дня бажають один одному єдиного – перемоги. Переконані, що після неї обов'язково будуть і замовлення, і нові робочі місця. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN. Майже 2000 пропозицій про роботу в Кіровоградській області розміщено на єдиному порталі вакансій. З допомогою платформи можна знайти роботу за бажаними критеріями. База даних оновлюється в режимі реального часу. Найбільшим попитом у нашому регіоні користуються вакансії у сферах сільського господарства, переробної промисловості та торгівлі. Тут варто зауважити, що на сьогодні зросла конкуренція. Якщо в минулому році на 1 вересня на одну вакансію претендувало 6 осіб, то на сьогодні це 13 осіб. Тобто вакансії є, але бажаючих працювати є чимало. Заходите на цей портал, задаєте свої критерії до бажаної роботи і через кнопочку «Шукати» вам висвічуються всі вакансії, які є на сьогодні за вашими критеріями. Вже завтра, 1 жовтня, у Кропивницькому відбудеться благодійний ярмарок. Усі бажаючі зможуть придбати вироби зі скла, які протягом місяця збирали від кропивничан у Гончаренко-центрі. За адресою Велика Перспективна 4А з 9 до 12 години можна буде купити посуд та сувеніри. Усі виручені кошти організатори спрямують на купівлю антидронових рушниць для армії. Захоплювався філателією ще до того, як це стало популярним. Кропивничанин Сергій Якунін вже понад 50 років збирає марки. Найстаріший експонат в колекції чоловіка датується часами УНР. А перший екземпляр Сергій отримав в дитинстві у подарунок від свого батька. Як виглядають колекційні марки? Дивіться у сюжеті Марії Матюнькіної. Попит на поштові марки в Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії значно збільшився. Останні півроку тисячі українців полюють на марки з псом-патроном чи руським воєнним кораблем не для відправки листів, а щоб зберегти на пам'ять. Значно довше збирає свою колекцію філателіст Сергій Якунін. Марка, яку чоловік в дитинстві отримав від батька, почала відлік колекції. Це був 1969 рік. Я був тоді учнем 3-го класу. І перші марки приніс мені батько мій. Я не знаю, чому він їх купив, чим вони сподобались. До речі, це були марки із серії «Ленініани». Проте в колекції чоловіка є й більш давні екземпляри. Наприклад, серія марок часів Української Народної Республіки, випущених у Відні в 1918 році.
фактично в обіг вони були введені вже за часів гетьмана Скоропадського. Так? І от ці перші 5 марок, авторами їх стали відомі там, на той час українські художники Нарбут, Середа. Найцінніші в колекції Сергія марки з зображенням Романа Шухевича, випущені у 50-х роках. 3 серії марок присвячені Роману Шухевичу. От їх складно знайти. Крім марок, філателіст збирає листівки та конверти, які отримує з різних країн світу через програму «Посткросінг». Через комп'ютерну програму ви отримуєте адрес, куди вам необхідно відправити листівку, відправляєте. Так само хтось у світі отримує вашу адресу і присилає вам. Щось вважають, як правило, розказують про себе. Однак через війну Сергій припинив надсилати листівки, адже сайт став видавати адреси росіян. Справа в тому, що дуже багато абонентів з Росії. І комп'ютер, він безжально видає адреси росіян. Не відправити не можна, а відправляти їм нічого не хочеться. Крім хіба що листівки «Руський воєнний корабль». Ця та інші марки, випущені після 24 лютого в Україні, є особливо цінними, вважає колекціонер, адже обираються шляхом народного голосування. В цій серії має і свого фаворита. До речі, мені подобається ось ця з ДП з вудкою. Скільки тисяч марок назбирав за більш ніж півстоліття, Сергій Якунін не розповідає. Однак не приховує, що планує з власною колекцією робити далі. Чоловік сподівається, що його діти та онуки продовжать збирати та розширювати зібрання. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Цього тижня у рамках вуличного туру Кіровоградщину відвідав рок-гурт «Козак Систем». Музиканти провели 2 благодійні заходи – у Кропивницькому та Олександрії. «Просто небо» артисти виконали свої композиції для того, щоб зібрати кошти на підтримку ЗСУ. Пісні рокерів чула наша Євгенія Ніколаєва. Ще 5 хвилин, і одна, і я один. На майданчику біля Палацу культури Світлопільський в Олександрії зібралося кілька сотень олександрійців. Тут свій вже 46-й захід у рамках вуличного туру Європою та Україною провів відомий рок-гурт «Козак Сістем». Наголошують, це не концерти, а акції. Тут слово «концерт» не дуже доречно, тому що в наших акціях немає розважальної складової. І, можливо, через те іде розголос по країні, нам дозволяють грати. От всі запитують, як вам дозволяють, іншим не дозволяють. Ми робимо ту роботу, яку робили ще з 2014 року. Наші пісні, наша громадянська позиція, вона просто зараз почала доходити до людей. І ми в своїх піснях і в своїй поведінці, в своїх меседжах дуже природньо виглядаємо. Тому нам дозволяють. Акції проводять з метою збору коштів для ЗСУ та підтримки духу українців. Зокрема, переселенців всередині країни та за кордоном. Ці люди з великим задоволенням приходять на наші акції, бо вони відчувають себе одним цілим. Одним цілим з Україною. Для них це важливо. І оцих 100 гривень, які вони залишають в скринці, ми їм пояснюємо, що ці 100 гривень, вони будуть конвертовані. Вони будуть конвертовані, ну, наприклад, в даному випадку в дрони. Збирання коштів важлива складова, але все-таки більш важлива складова спілкування з людьми. Під час акції олександрійці з однаковим завзяттям донатять на потреби армії та підспівують артистам. А тепер ви самі. 1, 2, 3, 4. Там війна. Разом слухачі та гурт співають марш січових стрільців. І передають онлайн-вітання нашим бійцям на передовій. Ми всі передаємо вам вітання, і не тільки «Козак Систем», а вся Олександрія. Хлопці, ми пишаємось вами. Слава! Гурту «Козак Сістем», що раніше мав назву «Гайдамаки», у цьому році виповнилося 10 років. Замість ювілейного концерту артисти влаштували цей благодійний тур. Акції в різних містах активно підтримують їх прихильники. Знайома з ним з 2017 року, з моменту, коли в Україні було оголошено безвіз. Тоді вперше я цих хлопців побачила, почула і закохалася в їх творчість назавжди. Гурту 10 років, із них 5 я їх знаю. Їх репертуар
Я не можу сказати одне слово патріотичний. Це не тільки патріотичність, це вірші з глибоким сенсом. Це дуже гарна музика, до речі, у всіх хлопців є музична освіта. Знакомство с ними началось еще с тех времен, когда они были гайдамаки, приезжали в Александрию, был тур в поддержку украинской мовы. Я для себя их тогда открыл, играли очень интересно, самобытно, такой, с хорошим уклоном в фолк, рок такой, ракешник хороший, тяжеленький. Ребята молодцы, профессионалы, от души зажгли. На своїх вуличних виступах козаки вже назбирали на кілька десятків пікапів та дронів для захисників. Далі у рамках туру артисти вирушать на північ України. Україна! Україна! Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN. На цьому ми завершуємо. Більше новин шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення!